30 квітня 2014-го Збройні сили України приведені в повну бойову готовність через загрозу нападу Росії. Цю заяву виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов зробив сьогодні на Великій нараді. За даними експертів, рівень екстремістської загрози виріс майже до найвищих 9 балів у Донецькій та Луганській областях. Ці регіони фактично під контролем терористів. Також високий рівень загрози екстремізму в Харківській – 6 балів, Одеській – 5 балів, Запорізькій – 4 бали областях. Порівняно з 22 квітня рівень загроз відчутно зріс. І ось останні дані щодо ситуації на Донбасі. Там сепаратисти контролюють 8 міськвиконкомів. Терористи захопили 4 силові відомства. Залишається захопленою Донецька облдержадміністрація. Навколо будівлі зведені барикади. У міськвиконкомі озброєні люди в камуфляжі. Під контролем сепаратистів міськвиконкоми Краматорська, Горлівки, Єнакієвого, Костянтинівки, Харцизька, Маріуполя і Макіївки. У Луганську бойовики контролюють будівлю міськради. В Алчевську проросійські екстремісти захопили міську раду. Але не знайшовши зброї, терористи покинули приміщення податкової інспекції в Донецьку. В Донецьку знову гаряче. Вдень сепаратисти намагалися захопити приміщення податкової і митної служби. Бандити зайшли у приміщення в пошуках зброї. Не знайшовши її, ті залишили будівлю. Зараз приміщення охороняє міліція, входи забарикадовані мішками з піском. У Слов'янську й далі хазяйнують терористи, які захопили міськраду, міліцію та СБУ. У штатному режимі, проте під пильним наглядом сепаратистів працюють виконкоми Донецька, Краматорська, Горлівки, Єнакієво, Костянтинівки, Харцизька, Маріуполя, Макіївки. Попри жорстоку бійку, спричинену проросійськими екстремістами, патріоти Донецька вкотре знову продемонстрували свою любов до батьківщини. Сьогодні у шахтарській столиці запланували мітинг-концерт «Донбас за мир та Україну». Організатор заходу, Комітет патріотичних сил Донбасу, визнає, що не може гарантувати людям повну безпеку. Тому напередодні домовилися, що їх захистить 1000 правоохоронців. Та міські чиновники, боячись кровопролиття, закрили всі підходи до парку, аби люди не могли зібратися. Тож патріоти звинувачують міськраду у зриві мирної акції. Сьогодні у нас нам перезванювали, були готові Нацгвардію відправити в охорону нашого сьогоднішнього мероприятия. Да? Нам повинні були відправити силовиків з інших областей. Тобто безпечність була гарантована по проведенню даного мероприятия. Натомість у місті сепаратисти проводять свої акції та мітинги. Агресія терористів не менша є. У Горлівці бандити в камуфляжах захопили центральний міський райвідділ міліції та міськвиконком. Та попри все, антитерористична операція триває. Зранку українські силовики знищили 3 блокпости сепаратистів довкола Слов'янська. Люди, які їх контролюють, втекли. Та поки у Слов'янську, Краматорську, Макіївці та інших містах ще 20 блокпостів, контрольованих екстремістами. Вони ж продовжують викрадати і полонити людей. У Костянтинівці напередодні викрали члена окружної виборчої комісії свободівця Ярослава Маланчука. Напередодні йому подзвонили і запросили його на зустріч. Розмова була достатньо доброзичливою, тому він погодився. Під час зустрічі його без всяких розмов почали бити. В нього з собою були документи. Забрали документи, зв'язали, засунули в багажник. Увезли невідомо на 6 спостерігачів ОБСЄ обіцяють відпустити після скасування санкцій щодо сепаратистів. Про це заявив самопроголошений мер Слов'янська. Бойовик, який тримає у страху ціле місто, заявив, що він проти замороження активів лідера донецьких сепаратистів Дениса Пушиліна. Все залежить від соблюдення тих договоренностей, яких ми досягли з представниками ОБСЄ. У нас це будуть всі. Ми не будемо розділяти українських воєнних, європейських. У Маріуполі сьогодні вранці над адмінбудівлями підняли прапор так званої Донецької республіки. Центр Луганська частково під контролем сепаратистів, які захопили будівлі обласних адміністрацій та прокуратури. Вчора екстремісти були з арматурою, дерев'яними битками, гумовими кийками. Вони палили українські стяги і вивішували російські. Нині триколор підняли і над апеляційним судом. Управління міліції після тривалого штурму вдалося відстояти. Агресивно налаштовані проросійські групи почали кидати всередину світлошумові гранати. Лунали автоматичні черги. По Луганську ходять люди зі зброєю. Городяни шоковані та налякані. Працівників адміністрації у будівлю пускали. Вони зайшли сьогодні на роботу. Тобто з пропусками вони заходять, нормально працюють. Віші забрати, ну, їх це віші, не їх це віші. Тобто
стараємося, щоб із здання нічого не виносили. Та вчора захопники трощили все, що потрапляло їм під руки, обшукували кабінети і особисті речі чиновників. Та попри штурм міліціонери не здалися, і начальник управління Гуславський, який під тиском написав рапорт на звільнення, продовжує керувати. Та все ж місцеві правоохоронці нарікають, що начебто не мають підтримки з Києва. Підтримки з Києва нет никакой. И только начался штурм здания УВД, уже Турчинов заявил о том, что сотрудники Луганской милиции все предатели и все сдали оружие. Поэтому из Киева никакой ни поддержки, ни моральной, никакой абсолютно не было. Заблокована и мэрия Луганська. По периметру стоят люди в масках та зі зброєю. Втім, всередині йде робота. Мер заспокоює городян. Сегодня вход в здание Луганского городского совета контролируют вооруженные люди. С ними достигнут договоренности. Що вони не будуть мішати нашій роботі. Та люди вже не вірять банформуванням, які тероризують схід України. Оксана Худицька, Маргарита Гунько, Андрій Шаповалов, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV.